Параграф 23. Форма і розміри Землі. Яку форму і розміри має земля? Давні люди вважали Землю нерухомою і плоскою, та навколосвітні подорожі довели, що Земля має кулясту форму. Фотографії, зроблені супутниками, польоти космонавтів не залишили жодних сумнівів щодо цього. З космосу наша планета виглядає біло-блакитною кулею на темному тлі. У початковій школі ви ознайомилися з глобусом моделлю землі. Вона виконана у формі кулі, що обертається навколо осі, і це не випадково. Адже маючи кулясту форму, земля весь час перебуває в русі навколо своєї уявної осі. У дитинстві, мабуть, багато хто з вас грався дзигою. Спогади про її обертання допоможуть уявити, як це робить земля. Наскільки великі розміри нашої планети? Земля п'ята за розмірами планета сонячної системи. Радіус Землі становить 6371 кілометр. У сонячній системі Земля за віддаленістю від Сонця перебуває на третьому місці на відстані 150 мільйонів кілометрів. Це дуже велике число, тому астрономи вирішили назвати цю величину астрономічною одиницею. Тепла сонця достатньо для життя організмів на землі. На сусідніх планетах Марсі й Венері життя немає, бо на Марсі дуже холодно, а на Венері жарко. Поверхня Землі нерівна. на ній є гори, височини, рівнини, низовини, а також заповнені водою западани, тобто моря і океани. Внутрішня будова землі, все розташоване на землі, гори, річки, моря, океани більш-менш доступне для вивчення. Набагато складніше досліджувати те, що знаходиться всередині землі, тобто її внутрішню будову. Та на сьогодні вже з'ясовано, що земля складається з трьох основних шарів земної кори, мантії і ядра. Зовні земля вкрита твердою оболонкою земною корою. Її товщина змінюється від 5 8 кілометрів під океанами до 35 70 кілометрів під материками. Під земною корою знаходиться мантія землі, її товщина близько 2900 кілометрів. Температура мантії перебуває в межах 1000-2500 градусів. Центральною частиною земної кулі є ядро, його радіус становить приблизно 3,5 тисячі кілометрів. Ядро складається переважно із заліза, припускаючи, що в центральній частині ядра дуже висока температура, близько 7 тисяч градусів і надзвичайно високий тиск. За таких високих температури і тиску речовини, з яких складається ядро, перебувають у твердому стані. На поверхні землі за таких самих умов вони були б газуватими. У надрах землі весь час відбуваються хімічні явища, інколи вони призводять до утворення тріщин і розломів у земній корі та верхніх шарах мантії. Через це стається виверження вулканів, викиди на поверхню землі парів, попелу і рідкої розжареної маси. Досліджуючи їх, учені дізнаються більше про внутрішню будову і склад землі, підсумки глобус це створене людиною відображення Землі, що передає її кулясту форму та обертання навколо власної осі. Порівняно з іншими планетами Сонячної системи, Земля має середні розміри і радіус дорівнює 6371 кілометр. У внутрішній будові землі розрізняють земну кору, твердий зовнішній шар мантію, середній шар, речовини, якої перебувають у розжареному, газуватому і рідкому стані. І ядро, внутрішній шар, має найвищу температуру і високий тиск. Його речовини перебувають у рідкому і твердому стані. Перша. Навколосвітня подорож, яку очолив Фернан Магелан, розпочалася 1519 року. П'ять кораблів, на яких було 265 членів екіпажу, вирушили на пошуки морського шляху до берегів Індії. Мореплавці успішно перетнули Атлантичний океан, а потім і на шляху трапився невідомий океан, яким ескадра пливла 99 діб. Мандрівникам пощастило з погодою. Увесь цей час вона була тиха і ясна, тому Магелан і назвав невідомий океан Тихим. Проте загалом подорож була важкою і небезпечною. У сутичці місцевими мешканцями Маріанських островів Магелан загинув. У 1522 році додому повернувся лише один корабель з 18 моряками на борту. Кораблі вирушили на захід, а повернулися зі сходу. Так у 1522 році людство отримало підтвердження кулястої форми землі. Навколосвітня подорож довела, що земля має форму кулі та значно більше розміри, ніж вважали на той час. Іменем Магелана названо протоку, що з'єднує Тихий і Атлантичний океани.